моє захворювання, це воно пов'язане, я отримав його на Троїцькому. Як зараз пам'ятаю, були такі обстріли, вони розривалися так над головою, просто над головою. Вони не падали, нічого, вони просто над головою розривалися. Наші зараз професора всякі там в інституті ракові, в інституті нейрохірургії, в інституті не говорять про те, що це фосфорні обстріли на камери і так далі. Вони говорять, це тільки людям в ліжку, мені особисто говорили, що це фосфор і що це всякі там різні гази. Зараз поки про мене нормально, але коли зроблять мені хімію, то з мене останеться одна третя частина. І все. Те, що мені треба набирати, тобто я набираю вес. Ну, загалом це так от, зараз я на сьогоднішній день 71 кілограм, 72. Взагалі я сам з Кіровоградської області, це Голованівський район. Це мені поставили діагноз і сказали, що це пухлина, тобто ну, рак мозку. Я вже там ніякий був там засохший, там, я скажу, я вже не бачив нічого, тобто я сліпий взагалі був. Мене взагалі водили під руки. От, в туалет, до туалету мене доводили, я головою відкривав двері через раз. От, і так же саме виходив. Зателефонували матері і кажуть, типа, йому залишилось там пару днів, приїжджайте, забирайте його, ми йому нічого зробити не можемо. Мене приїхали, просто забрали звідти, привезли мене сюди вже. На Горохівщину, де мамка в мене працює, вона там. От. Я буквально зранку до вечора побув вдома, визвали скору. Приїхала скора, мене забрали сюди в Горохів. Тут з'явився такий Петро Бабій, Віталік Гладун. От. Це вони мене відправили сюди вже в Луцьк, тут мене зустріла Інна Голдованська. От, і почалося лікування. Договорились туди, така Василюк Тетяна Євстахівна, це мій лікуючий врач. От це її розрахунки, що благодаря їй, що все на сьогоднішній день добре, що я її вес набрав, і результат дуже хороший. Вона каже, майже нічого нема. Але що, ну, понятно, що треба там буде ще хімітерапія, там все це. Вона каже, це все треба буде, але що результати дуже хороші. Каже, багато людей, які, каже, не витримують того, що вже витримав, каже, ти на сьогоднішній день. Хімотерапію, да, яку треба мені робити, конкретно ціни зараз на сьогоднішній день я не знаю, бо вона ще не розписана. Тобто ціни дуже різні. Прийшов Руслан Кашаюк і каже, хочеш, каже, можемо, каже, помалювати. Каже, що ти сидиш в палаті. От ми намалювали першу картину, першу ми малювали ікону. От, і ми вирішили її продати. Ми продали її за 2500. Всі ці кошти, які ми продали, вони пішли там Данилку на лікування, в нього хлопчика там теж рак крові там був. Надя, дівчинка, 14 років, за яку я дізнався, які за 2 місяці зробили 5 операцій, якщо я не помиляюся, 5 років. Хоч в неї жлудка майже нема. Дуже хочу їй купити скрипочку, яку вона, бо вона мечтає грати на скрипочці. Дуже хочу мені скрипку купити. Ми готуємо ці картини зараз, там і хочемо продати, хочемо зробити для цієї дівчинки, щоб вона там навчилася все-таки грати. Якось хочеться не тільки собі. Мені просто люди дуже багато допомагали. До мене дуже багато приходили, багато мені допомагали. Тобто, ну, завжди треба. Я скажу, коли робиш добро, воно вертається. Зараз мені пропонують зробити виставку в Дніпропетровську. Ти погоджуєшся? Так. Да. Взагалі в Луцьку мені тут дуже люди добрі, люди дуже хороші. У мене тут дуже багато друзів з'явилося, які мені допомагали і яким я хочу в подальшому чимось те саме десь там. Ну, все, що від мене залежить, то я поможу. Зараз в мене, я скажу, в мене мрія одна. Я хочу це вилікуватися в першу чергу. Тобто і організувати велику виставку, це я говорив, і я хотів це зробити, я це зроблю. Я хочу організувати виставку велику, це в Луцьку, і всі ці кошти, які ми зберемо, це пожертвувати, віддати на онкохворих, або, ну, я думаю, це буде не клініка для онкохворих, для дорослих, я думаю, це буде дитяча клініка. От, для онкохворих ми це туди віддамо, або на жінок. Багато жінок, які, скажу, які теж онкохворі, і саме просто... Понятно, що кожна жінка хоче бути красивою, правильно? От, але коли в неї не росте волосся, да, і їй треба лікуватись, то не кожна жінка до цього нормально відноситься, а деякі відчувають просто такий дискомфорт. А загалом в мене є мрія, це тобто, повернути все те, що в мене було. Тобто, я думаю, можна... Якщо сильно постаратися, можна добитися набагато більше, тобто це повернути, щоб в мене була нормальна вже нормальна сім'я, тобто свій дом і якась робота, понятно, що там... Це в Луцьку чи... Це буде все в Луцьку, я звідси нікуди їхати не збираюся.